Ladies and gentlemen, welcome to my English class. I will be happy to help you learn. Всім привіт! Я Оксана, та зі мною англійську вчити легко. Англійську ми вчимо не просто, щоб десь поїхати один раз у Єгипет. Ми вчимо англійську мову, тому що ми мріємо про перспективу. Ми віримо у світле майбутнє. Світле майбутнє може бути як на нашій ненці Україні, так і десь за кордоном. Сьогодні ми з вами поговоримо про роботу, про професії та про можливості в Америці. So, are you looking for a job? Yes, you are. Отож, якщо ви мрієте про роботу і ви ще не знаєте, яка професія вам буде до душі, давайте я вам трішечки розкажу про найпопулярніші професії у Штатах. В Америці, щоб ви собі розуміли, завжди в шані якісь професії, які просто життєво необхідні. Тобто, якщо ви doctor, також його називають pediatrician, ви будете завжди мати високу зарплатню, тому що вони піклуються про своє здоров'я і без insurance, без страхування, ніде, ніхто, нікуди їх нікуди не пропустить. Далі, я вас трішечки розчарую, якщо в Україні останнім часом модно і круто бути поліцейським або копом, то в Штатах ця професія не дуже шанується і зарплатня там не найвища. Тому дуже часто зі Штатів їхні американські поліцейські подорожують по світу для того, щоб знайти собі якусь кращу вакансію. Але все ж таки, якщо ви хочете пов'язати своє життя з сферою справедливості, то круто бути lawyer, адвокатом. Люди, які переїхали з нашої якоїсь країни, типу Україна, Росія, Білорусія, Румунія, ми мріємо мати повні права в Штатах. Для цього ми, звісно, будемо шукати lawyer, адже lawyer допоможе нам все узаконити. Тому якщо ви знаєте і українську мову, і російську, і англійську, і ви переїжджаєте в Штати, то ви будете заробляти просто шалені гроші, повірте мені. Also, також, якщо ми хочемо з вами працювати в Штатах, але не довго, то не обов'язково шукати професію своєї мрії. Ви просто можете знайти собі якусь таку роботу, яка допоможе вам познайомитись з людьми, навести гарні зв'язки, можливо, просто зрозуміти їхній менталітет. Не обов'язково мати професію, мати бажання та любов до мови та людей. Наприклад, можна скористатись будь-якою програмою. В наші часи ми знаємо, що є дуже багато різних програм, особливо для студентів, наприклад. Ви можете поїхати в Штати, пропрацювати 4, 5, а то й 6 місяців і повернутися потім сюди вже іншою людиною з гарними крутими навичками та можливостями. Dear people, if you have a wish and desire to find yourself in this world, all you need is learn the language, try traveling, and do as much as you can. I believe that with the knowledge of language and a great experience, you can find any job you want. Ти можеш знайти будь-яку роботу, тільки потрібно бажання, навички та старання. That is all that simple.